На сесії були присутні 35 депутатів, а на порядок денний винесено 7 питань. Принципово важливим було рішення про виділення земельних ділянок воїнам АТО, адже, за словами самих військових, це питання з незрозумілих для них причин затягувалося. Тим не менше, сьогодні справа нарешті зрушила з місця. На ваш розгляд це питання про надання дозволу на розробку проєкту відведення земельних ділянок військовослужбовцям, учасникам антитерористичної операції. Учасникам військових подій на сході країни було виділено 228 ділянок. За відповідне рішення проголосували всі присутні депутати. За 35, проти 3 немає. Рішення прийнято. Загальна площа виділених земельних ділянок – близько 15 гектарів. Військовослужбовці зазначили, що більше року чекали на позитивну ухвалу з цього питання. І висловили сподівання, що надалі не зіштовхнуться з затягуванням відповідних рішень. Я сподіваюся на розуміння депутатського корпусу міської влади, щоб подальшим під час розробки детальних проєктів, що на Івана Франка Бічної, що на урочище РІД, щоб було таке ж розуміння, щоб не було ніяких, як говориться, процедур затягування, щоб ми до кінця цього року це питання нарешті закрили. У 2014 році нам одразу сказали написати заяви, ми понаписували своїм підрозділом понаписували всі заяви. Ми на даний час ми задоволені, що на кінець-то вже прийняли рішення, що роздати учасникам АТО участки. Вона буде розташовуватися на Івана Франка Бічній, наскільки це нам так що довели, а розмір ділянки приблизно от 8 до 10 соток. Також на позачерговій сесії були внесені зміни до бюджету. Збільшити обсяг прохідної та видаткової частини загального фонду бюджету на суму 516 тисяч гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету для покриття фактично нарахованих пільг та житлових субсидій населеного міста. Спрямувати вільний залишок коштів, що склався по загальному фонду бюджету саме на перше поточного бюджетного періоду суми 522 тисячі гривень. А насамкінець оголосили, що 17 листопада на сесії у зв'язку з неодноразовими зверненнями громадян до депутатів щодо бездіяльності поліції та прокуратури міста Мукачева у певних питаннях очільники цих структур звітуватимуться перед депутатами про пророблену роботу.